Також дякую всім за те, що прийшли. А тепер, повертаючи за кожну минулу, останні кілька місяців ви всі бачили, що щось тут у компанії відбувалося, щось тут таке задумалося. Всім жінкам, які відправили за країн, чоловіків, своїх синів, своїх родичів, для того, щоб вони захищали нас. Ми сподіваємося, що цей момент буде нагадуванням всім нам про те, як джентари підтримує один одного, що ми робимо один одного, хто ми є, і це буде висловлення тобі і дівчина тобі. Якщо ви не платите, ми готові відкрити. Я також дякую всім співробітникам жандарму, хто вимагав хвилин.
достатньо складних, хто іноді це просто банально допомагав перенести ліса. І теж мене просили сказати пару слів про задум мораль. Побажання задума пана Орбана було спорити практичну мораль українським прапором, з воїнами ЗСУ, і також побажання було показати, по-перше, діяльність джентльменів в Україні, а по-друге, показати діяльність джентльменів на допомогу воїнам ЗСУ, і що робити як джентльменів, ми зараз працюємо в Україні. Задумався таке художнє рішення. Ну, по-перше, якщо ви звернете увагу, кольорові рішення немає, тобто поєднання кольорів, це поєднання центральних кольорів, гребнів, і кольорів українського прапора. Також було світло, була лінія, яка поєднує всі групи, це як символ Божого благословення, а які вже посилали захисникам України і всіх, хто їх отримали. Група жінок, знову, вона зображає діяльність зонтерами. Ось кружочка, ми бачимо знаки, які відображають діяльність зонтерами для України. Це, по-перше, побудова будинку для співробітників зонтерами. Це формування певної контрактивної культури і формування нових знань. Справа, справа жінка, вона показує діяльність зонтерами стосовно захисників України. Це допомога харчування, це медична допомога і це захист. Що ще хотіли сказати? Я дуже вдячний, це був такий повернений досвід. Я сподіваюся, що цей змінник буде вас надихати на працю і на потреби.